Сейчас кончится. За що я плачу, я не знаю. Пані Наталя показує цівочку води з крана у ванній кімнаті. І це, вона каже, їй ще пощастило запасти хоч декілька літрів. Пенсіонерка обурена, бо після блекаутів в її домі з'явились незрозумілі графіки відключення водопостачання. Нам перекрили воду. Хазяйка перво дома. Ми тепер без води. Начебто я бачу, що є вода. Та хіба це напор? Ви скажіть, це можна що-небудь включити? Не стиралку, нічого не зробити. Вона ще скінчиться, ця вода. Люди зараз всі включать, зайдуть, і нічого не буде. Голова правління ОСББ будинку за адресою проспект Вінниченка, 3, розказує, перші відключення водопостачання розпочались ще в травні минулого року. І вона теж стверджує, що воду перекриває заступниця голови ОСББ сусіднього будинку. І це вже вчетверте. Голова правління ОСББ Підкова 1+3 Неля Григорівна Ісаєнко вимкнула нам водопостачання без наявних на те причин. Ну, тобі ж там не було ніяких не аварійних відключень, не поривів, нічого. Їй просто захотілося, вона вимкнула третьому будинку водопостачання. Щоб вирішити свою проблему, люди не раз викликали поліцію, складали безліч заяв та звертались до міськради та водоканалу. Кажуть, Неля Ісаєнко, представниця ОСББ будинку номер 1, на контакт не йде. Неля Григорівна, ну зачекайте, ну куди ви біжите? Неля Григорівна, ну ви знову... До вас звертаються, куди ви тікаєте? Особисто зі мною на контакт виходить вкрай рідко, останнього разу в неї була вимога. 750 гривень за оренду труби водопостачання, за оренду транзитної труби водопостачання. Наші знімальні групі начебто аварійну трубу, через яку сусідам перекривають воду, так і не показали. Телефоном пані Неля Ісаєнко, яку звинувачують у проблемах з водопостачанням, пояснила, що проблеми ніякої не бачить, бо вода у третьому будинку все ж таки є. Ви кажете, що вода точно є в третьому будинку, так? Аварійна бригада сфотографувала і сказала, що винесла, що труба не ремонтується, вона аварійна, вона тече. Ми звернулись за коментарем до фахівців водоканалу. Там нам розповіли, в чому суть протистоянь двох будинків. Через перший будинок йде водопровід транзитом на будинок номер 3. Перший будинок, так як вже ці мережі аварійні, тобто їм вже 30 років, вони поміняли мережі за свої кошти. Не можу сказати, яким там чином, чому не захотів той третій будинок міняти, але в даному випадку в них між собою там проблема, тому що, наскільки сказали, що перший будинок перекриває третьому будинку, тому що кусок тієї труби, яка йде на їхній будинок, аварійна і підтоплює їхню будівлю. Є два варіанти виходу з цієї ситуації. Або вони заключають угоду третій будинок із першим на обслуговування, тобто, що вони гарантують обслуговувати, ремонтувати ту трубу. Або беруть у нас окремо технічні умови, є така можливість перепідключити цей будинок, третій, окремо водопровідний ввід. Правову допомогу мешканцям дому без водопостачання надає Анастасія Тимошенко. Фахівчиня розказала, до підвалу, де розташований засув, представниця ОСББ будинку номер 1 доступу не дає. Ми звернулися типу колективне звернення, щоб мешканців, незадоволених цією ситуацією, до нього ми додали лише довідку аварійної служби міської ради про те, що їм не дали доступу до підвалу, а оглянувши все, що поряд, вони дійшли до висновку, що аварійного стану немає. Написали звернення на ім'я заступника голови Мосіна. Ми чекаємо, що перенаправлять на управління житлово-комунального господарства. В Україні з 24 лютого 2022 року і до припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється припинення, зупинення, надання житлово-комунальних послуг населенню. А тим часом мешканці будинку, які не мають нормального водозабезпечення, збирають докази, звертаються до правоохоронців та чекають відповідних дій від органів місцевої влади. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.